Пожалуй, самый сложный эфир за несколько последних лет был проведен и организован нашей студией на этой неделе в среду, 7 апреля. Прямой эфир с отчетом мирского главы Юрия Фомичева. С использованием Зума, с трансляцией одновременно и на телевидении, и на несколько каналов YouTube и Facebook. И здесь особо стоит поблагодарить нашего главного инженера Николая Мойченко, который смог все это технически соединить и освоить. Отдельное спасибо Дмитрию Скороходу, главному специалисту отдела информационных технологий исполкома, главному специалисту по Зуму в городе. Также поблагодарим и наших помощниц, которые принимали вопросы даже в прямом эфире. В исполкоме это делали Галина Муллер и Татьяна Бойко, а на студии Александра Кейс и Марина Нестеренко. И сразу после эфира было небольшое подведение итогов, фрагменты из которого вы сейчас и увидите. И воно дуже швидко час летів, потім я вже став скорочувати і прискорюватись. Навпаки, хотілося більше про стратегію, ніж про поточне, бо ковідний рік, він справді такий ковідний. Але ж знову-таки не про все сказали. Не сказали, я знаю, там вже було запитання про пенсіонерів, про підтримку пенсіонерів. Ну, вона є, ми справді з цим працюємо. І дякую от нашому клубу «Не здаємося», як ми їх називаємо, або «Життя прекрасна», як вони себе називають. Ми молодці. І Сергій Акулінін такий активний, завжди морочить голову добряче і не дає розслабитись. Інститут третього віку, тому є і ця підтримка. Не сказали про охорону дитинства, не сказали про службу у справах дітей. Це великий обсяг робити. Тобто дуже багато залишилося все одно поза кадром, все одно ми не можемо все охопити. Якщо подивитись на звіт, який мені підготували всі підрозділи, то там слайдів, мені здається, під 500. Було около сотні, наскільки я так. Трошки менше сотні, ми скорочували максимально, давали тільки коротко-лаконічну інформацію. Якщо звернули увагу, то це були виключно максимально цифри, мало картинок, а от те, що цифри, як я сьогодні казав, цифри, вони ж вперті, да, вони є. От така цифра. З нею працюємо далі. Тому, ну, вибачте, що затягнув, що вас заставив трошки довше працювати, техніка не витримувала. Але команда у вас шикарна, відпрацювали. Я подивлюсь обов'язково в запису, але мені здається, що враження таке, що цілий такий пункт управління НАСА. Ну, не п'ятеро, скажімо. Так, 40-50 осіб бігають, щось роблять. А ви це робите маленькою командою і на такому професійному якісному рівні. Тому дякую всім, хто працював. Дякую всій команді, хто працював в виконкомі, бо там була організована прийом. Діма, це на закуску, так. Ми вивели цей Zoom. Люди сиділи в Zoom і готові були відповідати на будь-які питання. Навіть збой з Вольським теж класно, да? Але ж знайшли ситуацію, да, вирівняли і все, і запустили живу Вольську. Жива робота в ефірі набагато важча, ніж жива робота в залі. Ти можеш пожартувати, відвідатись, з кимось подискутувати, поговорити, а тут ти не бачиш емоцій людини. Може, там вже хтось жбурнув чашку в екран телевізора і матом мене обклав. Ну, вибачте, якщо зіпсували техніку. Я точно цього не прагнув, тому приносив вибачення тих славутичан, які мали негативну емоцію. Але Славутич – це ми. Славутич – це ми, і нам його розвивати. Вы же понимаете, что это был действительно эксперимент высшего разряда, потому что мы соединяли и телевизионную технику, и зумовскую, которая как бы вообще не предназначена для вот такого совместной работы с телевидением. И очень тяжело было, скажем, профессионалу, главному инженеру, который, ну, как бы не одну сотню кабелей съел и не одну сотню программ снял, и соединиться с Zoom, ну, это было... А додати до цього презентацію, мою картинку на екрані, да. І я, і презентація. Це робота близька нам і знайома. А от соединити то це зумовське направлення телевізійне, це було складно. Пам'ятаєте нагороду європейську, коли ми не стали переможцями, але були учасниками, європейський тиждень сталої енергії, і я тоді вам казав, я хочу, щоб ми зробили так само. Я уявляю, який ресурс там був використаний і на якому рівні це все робилось. Але мені здається, сьогодні були ми не набагато гірші за європейців. От я в цьому переконаний. Цьому треба вчитись, це треба розвивати, дооснащувати. Бо, на жаль, 21-й рік буде таким самим. Ну, ми почули, 340 славутичан провакцинувались. Ну, це що? Це трошки більше відсотка. І що? Ну, по сравнению з Україною, це много. От критикують нас о том, що були ж, как би, замечання о том, що ми там відстали і так далі. Україна менше 1%. Це
Розумію. Я кажу про те, що ми не переможемо ковід в цьому році так, щоб повернутися до нормального життя. Ну, як, наприклад, там Ізраїль, який проконсунував все доросле населення. От до цього треба прагнути, але до цього нам далеко. Тому і вчимось працювати в такому режимі. Тут ноутбук, мишки, пульти, наушники, все під рукою повинно бути. Дякую, супер. Мені сподобалось. А навіть тієї емоції, якої не вистачало від глядацької зали, коли ти спілкуєшся з людьми, вона була замінена оцим всім. Да? Ну, заміна переживаючи... є екшен прямого ефіру, в цьому є якась да, своя. Да, да. Ти розумієш, що з того боку все бачать. Ти їх не бачиш, а тебе бачать все. Що ти зробив, де там в тебе кроватка, да, як ти п'єш водичку, яку водичку, водичка Славутиська. Я прорекламував нормально водоканал, Джалалян мені повинен дати знижку на воду, це точно. Ну, як тому, хто рекламує. І вам за ефір трошки доплатити, да. Це звичайно жарт, але було класно, було круто і хочеться повторити. Ну, давайте не на этой неделе. Ну, добре. Завтра, післязавтра відпочивайте, з понеділка поговоримо. Хорошо. Всем до понедельника. Да, это был, пожалуй, сложный технический эфир. И даже просто его повторить будет практически невозможно без нашей телекомпании. Это своеобразный ответ некоторым диванным критикам, зачем нам нужно такое телевидение в городе. И обращаем ваше внимание, что сразу после выпуска новостей в первом вечернем и в утреннем повторе вы увидите ретрансляцию части прямого эфира с мэром города, блок «Ответы на вопросы телезрителей».